Історія збережена в живописі та за межами картинних рам. Незвична експозиція працює в Запоріжжі. Вона присвячена битві під Берестечком, а називається «Де є бої, там є герої». У 17 столітті, тобто за доби Хмельниччини, галереї, от такі художні картинні галереї, були дуже популярними. Вони з'являлися в усіх великих містах Європи. Представлений також жанр натюрморту. Це колекція предметів, знайдених на місці битви під Берестечком. Знаряддя праці, зброя, елементи одягу та взуття. Історики припускають, що цей чобіт належав козаку. Цікаво, що за халявами чобіт козаки зазвичай ховали холодну зброю, а також носили столові прибори. Ви можете побачити футляр для ложки та футляр для ножа. Про що це нам каже? Це нам розказує про те, що в селянсько-козацькому війську стан гігієни, санітарно-гігієнічних якихось норм був на досить високому стані, тому що кожен мав свою власну окрему ложку. Як відомо, у битві під Берестечком козаки війська Запорозького із союзним кримсько-єдесанським військом Ісляма III Герая боролися проти армії Речі Посполитої під командуванням Яна II Казимира. Ми можемо побачити обладунки польського крилатого гусара. Але сучасні дослідники вважають, що це було тільки як такий ефектний прийом для того, щоб справити враження на ворога, і не більше. Більшість цих експонатів археологи знайшли в болоті. Таким чином речі були законсервовані природним шляхом і збереглися до нашого часу.